Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного каналу. Саме в цю мить маємо ефір наживо. І, зрештою, мали би говорити про ситуацію у Вінниці, яка нині відбувається в ці хвилини. Знаємо, яка катастрофа там відбулася нині, у самому центрі міста. Але маємо нагоду саме у цій студії, знаєте, більше розпитати. А за якої погоди краще вбивати орків, ось так скажу, і яка погода чекає усіх наших волинян, ну і українців, зокрема. Ви знаєте, я для себе навіть зробила певне відкриття, що метеослужба навіть для наших Збройних сил України вкрай важлива. Адже погодьтеся, від того, який вітер і яка спека, теж залежить і ведення бою. Про це не тільки. У цій студії маємо нагоду розпитати у Ростислава Бондарчука. Він директор Волинського обласного центру гідрометеорології. Мої вітання вам, пане Ростиславе. Ви знаєте, не дарма сказала про ситуацію, яка сталася і на Вінниччині. Значно, воно так все прикро. Погода взагалі впливає на ось ті події, які нині на сході України? Ось так запитаю. Залежить багато чого від того, що ось в нас в небі і як наші Збройні сили України мають можливість дати відсіч ворогу? Ваша думка. Погода завжди на щось впливає, я думаю, що... Ну, при якій погоді легше йде проходить військові дії, то трудно, звичайно, сказати. Ну, майбутнє, коли сухо, коли тепло відносно, коли нема опадів, я думаю, що комфортніше навіть воювати. Хоча, ну, так не можна казати, бо то все-таки війна. Але ж от... Судя по тим даним, що ми маємо, то все-таки майбутнє, що краще воювати, коли більш-менш такі антициклональна погода, тобто нема суха. Циклонів. Да. Суха погода. У нас зараз, на зміну ось тим дощам, які ми мали, дивіться, вчора мали плюс 13 і холод. Ось це на зміну тим дощам. Уже прийшла така погода, і навіть так просто скажу словами, бойова і тепла, без затяжних похолодань. Що ви дивитеся по хмарах своїх, які нам передають супутникові дані? По супутникових даних, по тим картам, що ми бачимо, воно так, спочатку, можна сказати, чередується. На завтра ми чекаємо проходження холодного фронту з невеликими короткочасними дощиками, грозою, можливо, навіть подекуди і град. І температура в межах завтра ще не буде так холодно, в межах сьогоднішньої, десь в межах 22-25 градусів. А за фронтом, от якраз на суботу, неділю, понеділок, у нас трохи похолодає, буде практично без опадів, але прохолодно, в межах 20 градусів. Але вже починаючи з слідуючого понеділка, з вівторка, в нас потихеньку буде вертатись знов тепла погода. І я думаю, що наступний тиждень до кінця тижня в нас десь підніметься до 27-28 градусів і практично буде без опадів. А що це ми мали таке ось цей тиждень, який фактично від, от навіть згадаємо, так, вихідні, понеділок, вівторок, середа, що це було, циклон чи антициклон такий з таким похолоданням до 13 осінньої погоди фактично? Ну, дощі нам завжди приносять циклони. От так і получилось. Особливо в нас такі дощові циклони, то ті, що виходять з півдня, то вони теплі і дощові. І ті, що закручуються над нами, от в цей, якраз іменно той циклон, що ми спостерігали зараз, то закрутився над можна сказати, над Білорусією, Прибалтикою. І там це просто... скупчення таких білих хмар, так воно уявляється? Да, ну, воно виходить так. Багато вологи є, і з північного заходу, з північі, тоді заток хорошого холода пішов. І ота волога і холод, і закручується, образується циклон. І от воно, в принципі, нам буквально за 3 дня дало від 20 до 60 міліметрів опадів. Саме менше було на світі зі 22, саме більше в Любішові – біля 60. То, можна сказати, майже 2/3 місячної норми. Ну, а взагалі, якщо говорити ось про навіть от про опади ви зачепили, навіть липень, так, початок, він такий був дуже гарячий, пригадуємо червень, взагалі був дуже посушливий. Це призвело до того, що і жнива в Україні, зокрема на Волині, розпочалися на 12 днів раніше, ніж зазвичай. Що в нас взагалі? Наскільки літо, знаєте, таке збалансоване, бо всі говорять про брак дощів в Україні?
Ну, я б не сказав би так. То рік на рік не проходиться і місяць на місяць не проходиться. От по довгостроковому прогнозу нам липень дали на 2 градуси тепліші норми і опадів на 30% менше норми. Ну, враховуючи, що в нас на початку липня вже пройшли хороші дощі, і зараз, на початку другої декади ще пройшли дощі, у нас в деяких місцях вже майже місячна норма випала. От, наприклад, Любешів. Любешів, да. В них норма 95, а випало 93. От вам і мінус, що вони давали на 30 менше норми. Значить, оті прогнози, які дається навіть на місяць, вони не завжди відповідають. І часто буває іменно, ну, по опадам, що вони можуть дуже відрізнятися від того, що є на самом ділі. По температурі, да, більш-менш воно підходить. І зараз, я думаю, що ми все одно наздоженемо ту температуру, і липень буде вищої норми. А от з приводу червня, чи правда, що він був такий гарячий, що це призвело, знаєте, ну, не дарма ж поспіли, як то кажуть, і озими ячмінь, настільки прошвидшився в своєму рості, і навіть гляньте, соняшники наскільки квітують, тобто набралися вони тієї вологи і тепла, чи справді був дуже спекотний червень за останні там роки вимірів, які ви проводите? Раніше, я пам'ятаю, я завжди в червні, ну, років, наверное, 8 останніх їздив в Одесу. І в кінці червня, десь 25-го, десь отак. І їдеш туди, вже там косовиця. Думаю, о, до нас ще вертаєшся через тиждень, ще і не починалось. А цей раз все навпаки. Получається так, що можна сказати навіть так, що оцей червень у нас був аномальний. Тепліший червень був в 19-му році. Ще тепліший. Ще тепліший, ще на 2 градуси тепліший. Який проміжок часу берете ось цю аномалію? За скільки років досліджень? Бо взагалі дослідження гідрометеоцентру на Волині веде вже понад 75 років. То це за цей проміжок? Так. Да. Якщо так брати, з 44-го року, як у нас тут станції стали, зразу після війни. І дані йдуть кожного дня. Дані йдуть 8 разів на добу, всі вони, як то кажуть, опрацьовуються, і по ним вже дається і прогнози погоди, ну і така інформація для себе. То виходить, що 19 і 22 червень фактично таки побив рекорди по температурних показниках, так, середньої, да, добової температури. І ще був такий теплий в 16-му. Тобто можна навіть побачити 19-й, 22-й, 16-й. Через 3 роки. Тобто, получається, останні роки от він так... Все стає, як то кажуть, тепліше і тепліше. Дивіться, ось цей 19-й рік, якраз дуже величезна була втрата води, пов'язана на світязі. 19-й, 20-й рік часто пов'язується якраз із випаровуванням води, завдяки тому, що температура була там і 30, і 35 градусів. Чи не помиляюся? От ви правильно сказали, дуже правильно. Випаровуємость. От на світязі дуже велике дзеркало води, воно більше 26 кілометрів. І ніколи якось не піднімали, ну, бо зараз зв'язують там, кажуть, і Лохіна, там, туди десь откачують Свердловини. Воду. Свердловини. Свердловини на баз наставили, все. Ну, ще одне є. Ще одне є, що випаровуємость води. От в нас в 20-му році... Наскільки я пам'ятаю, що опадів було дуже мало, дуже мало. В межах десь 350-370 по світязі, при нормі біля 600. А випаровуваність була біля 700 міліметрів. Тобто в 2 рази вища випаровуваність, чим опади. От за счет того і дуже впав рівень світязя. Но по світязю цікаво. От він починав падати ще в 19-му році. Починає десь з липня місяця, він все менше ставав. І максимум падіння прийшлось на 20-й рік. Який це був рівень? Скільки це була відмітка наймінімальніша? На світязі було наймінімальніше в 20-му році в межах десь 98 до 100, десь отак. Ну, на сьогодні 133, якщо можна казати. Але ми ще до максимуму не дійшли тієї наповненості, так? Чи це вже 133, це є фактично його повна така, я б так сказала, повномірність самого світязя? Чи є позначки, які більш відповідають краще? То середня. У нас бували 160? Позначки і 170 навіть. Тобто 170, да, 170, навіть з гаком 170. Тобто, в нас ще такий дуже низький рівень був, ну, 50 років назад. В 72-73 роках був такий. І от через 50 років, тільки став, ну, в 19-му році, 19-20 рік, то він став теж дуже маленький. А
135 в прошлому році був, 133 в прошлому, 135 зараз, десь в таких, то він то рахується середній, і для літа то дуже, як то кажуть, нормальний, комфортний і хороший рівень. Знаєте, світясь на такому прикордонні до Білорусі, ваша метеослужба, яка має свій пункт замірів на світязі, працює безперебійно і без змін, ну адже погодьмося, що і нашим прикордонникам треба знати, яка погода там на кордоні, як вони працюють, ваші колеги? В звичайному режимі, круглодобово, без вихідних, без завжди черговий присутній на метеостанції слідкує за погодою, за приладами, які там є. І перші дні, звичайно, було трохи страшнувато, бо в основному колективи в нас жіночі, мужчин дуже мало. Ото єдиний тільки на світязі, що в нас три мужчини. І, кстати, один в нас з світязя, з метеостанції пішов добровольцем воювати. Він колись воював і зразу залишилося сам... двоє тримати пост на метеостанції. Ну, двоє молодих хлопців ще там залишилось. Так що, ну, в принципі, в нас не тільки світязь, і Любішів ще ближче. Прикордонне, так. Да. Теж дівчата боялись, ну, якось потім привикли потихеньку. Начальник там в Любішові, мужчина начальник, начальник виходив з ними на зміну, а потім якось воно все пішло, і зараз в звичайному режимі всі працюють. Наскільки є комунікація? От навіть, знаєте, ну, все одно ж і представники добровольчих формувань, вони ж повинні знати про погоду, тому що, ну, все ж таки, навіть передбачити ті самі, навіть засоби якогось такого, знаєте, захисту для наших військових, це потрібно. От дивіться, позавчора фактично мали штормове попередження, хто б міг подумати, що в нас насувається і перший рівень небезпеки, а може бути гірше. Чи є комунікація? Чи вони запитують погоду у вас? Чи стосується усіх і прикордонників, і не тільки? У нас є спеціалізований синоптик, має список і спеціалізовані прогнози погоди, бо є для населення одні, які ми передаємо через радіо, через Viber, через на нашому сайті можуть подивитись. Та й так може, хто хоче позвонити, взяти і скажемо прогноз погоди. Крім того, є спеціалізовані, які відносяться до таких прогнозів, які передаються прикордонникам. Стратегічні. Да, потім МВС, Державна служба надзвичайних ситуацій, потім, ну, аграрії, мені здається, тут теж аграрії, само собою, і крім того, ще енергетики, бо їм теж багато. Вітер для них то, ну, ви саме, вітер грози для них то кошмарять так їх, що завжди ті відключення, от в нас якось не було, Рівенщина постраждала дуже, дуже сильно, там було цей період, да, так? Ото якраз субота. Оце штормове попередження, яке було ось фактично там плюс-мінус день тому, чи принесло воно нам якісь блискавки, грози? І взагалі, чи були блискавки, від яких вже, знаєте, і страждали люди? От кожного року влітку ми знаємо, що є ось такий, знаєте, наплив або сезон блискавок. Як цього літа? Половина вже минула, ну, майже. Цього літа якось ще по зрівнянні з прошлим роком якось лагодніше. Бо за весь прошлий рік ми зафіксували десь 182 грози по Волинській області. Це багато. Ну, то багато. Якщо так, по Луцьку десь в межах 22-23 грози. Це за весь рік? Да, це за рік. Весь рік. А зараз? А в цьому році десь в межах 70 поки що. Ну, то, ну, рахується півроку, все одно то менше. І в Луцьку десь 12. Але саме цікаве, цей рік такий цікавий, що, ну, в нас таке буває раз, теж, мабуть, в 30 років. В цьому році три грози було, дві в січні, одна в лютому. Ну, то є, так, як то кажуть, зложились погодні умови, що, ну, січень, лютий, березень, квітень, то ніхто ж не, гроз не буває ніколи практично, бо холод. А як, ви знаєте, просто ми то пропустили з подіями війни період гроз, які, ви знаєте, можливо, так десь природа давала нам знаки, знаєте, в перечутті отого наступу московитів, про те, що навіть грози були, уявляєте, в січні, в лютому. А як вони відбувалися? Разом з снігом чи ні? В Луцьку не було їх. Було дві грози в Світязі і одна... І одна в Володимирі. Тоді Світязі січень-лютий, і січень був десь, по-моєму, 17-19. Це під час такої відлиги, фактично, гроза взимку? Ну, да, коли тепла маса якась іде, от, ну, то треба, що дуже тепло. І якраз, бо то грози в нас виникають, коли купчаста дощова хмарність. Тобто хмарність висока, досягає великої висоти. Висок сфер, так? Да. І тоді, ну,
небезпечно. Зимою вона значно менша, звичайно, бо ті купчасті дощові хмари саме більше, то звичайно літом вони розвиваються, бо для них такі фізичні процеси є, що іменно літом. І вони низько йдуть. Ми на них можемо дивитися. Вони низько і йдуть такі, як от купчасто дощові, то вона йде як така вверх іде, і зверху як плоска, як називається наковальня. Тобто отака, ото вже і до висоти 11, 12, 13 кілометрів. Чим вища хмара, тим мощніша буде гроза, сильніша гроза. Ну і з грози, з тої хмари завжди випадає ливневий дощ, який може добре залити. Дивіться, от я все ж таки повернуся до наших військових. Чи була співпраця з ними за цей період, можливо, і налагоджені роботи щодо метеостанцій? Я знаю, що ви безпосередньо десь допомагали одним із тих передових хлопців, які нині захищають нашу Україну. Наскільки їм важливо мати такий мобільний пункт станції, аби бачити ці зливи і дощі, і грози? Взаємодія є, прогнози даються. От, наприклад, хочу сказати, що не одна артилерійська батарея не обходиться без своєї метеостанції. Я не знаю, які в них метеостанції, але ми брали теж одну, наші колеги, друзі з Польщі передали нам метеостанції, вони купили її за свої гроші, за свої кошти. Це волонтери синоптики, так? Ну, то фактично. Там, да, що, коли з нами працювали, той пан Роман з Варшави. І от він казав тоді, чим я можу вам допомогти? Я кажу, ну, так, якраз необхідність була та метеостанції. І от вона дає свої параметри, там вологість, вітер, швидкість вітру, напрямок вітру, температура, і крім того, навіть опади фіксує. Саме головне, що вона не боїть, її можна поставити, і вона через скидує тобі на телефон, всі і настраюється на телефоні. Тобто, якщо її навіть засічу, то вона стоїть далеко, ну, не далеко, а ну, навіть кілометр, що батарея уціліє, а метеостанцію можна розбити. Ну, яка ціна таких метеостанцій? І чи є така, знаєте, потреба в них, в наших військових, як ви думаєте? Я таких думаю, пересувних метеостанцій? Ну, вони, я думаю, що потреба є, звичайно. І якщо б, я думаю, що вони б не відказались, а ціна, от то, що ми брали, то болгарська метеостанція з Болгарії нова, і вона десь в межах 1000 євро стоїть. Я думаю, що є ще дешевше, є ще дорожче, там різні. Правильно ви сказали, наведення навіть ось цих систем залпового вогню і артилеристів, похибка вітру може впливати на точність і дальність польоту самих пускових ракет. Правда ж? Да. Погодьмося. Я далі про погоду буду говорити. Дивіться, Іспанія сьогодні фактично теж б'є рекорди, і ми знаємо, що в Німеччині показники доростають до максимуму, і вкотре Європу теж накриває спека. Ось там, що це за їхні факти? Ну, ось ми почули, що в нас похолодання було теж пов'язане з певним циклоном, який сформувався на півночі, але ж це все ж таки європейські країни, набагато нижче від нашого радіусу. Тобто тут, що в них така за ситуація? Глобальне потепління, його наслідки чи щось інше? Ну, глобальне потепління, ми вже давно про те говоримо, що воно є і нікуди від нього не дінеться. І так само в них близькість до океану, там близько, які впливають і являються, вважайте, кухнею погоди, що вони дуже сильно, як то кажуть, впливають на їхню погоду. Ну, от навіть такий цікавий факт по нашій області, якщо взяти, що показує глобальне потепління. От ми спостереження ведемо, допустимо, з 44-го року. От ми підняли, получилось, з 50-го року по 2000-й середньорічна температура вища норми за тих 50 років була тільки 8 разів. А з 2000-го по 2020-й була 13 разів. Там за 50 років 8, а тут за 20 років 13. Ну, значить, є чи нема? Звичайно, є. Ті антропогенні фактори, то ті транспорт, який в нас забитий, які машин стільки, що не можна пройти. Ну, заводів зараз менше. От в Луцьку заводи практично не працюють, але повітря не стало чистіше, бо в нас лабораторія міряє коефіцієнт забрудненості атмосферного повітря. Воно не стало чистіше від того. Так що,
Ну, от, і то приводить до того глобального потепління, яке... І до спеки, яка накриває, зокрема, європейські країни, правильно? Да. Тобто це вже буде таким, знаєте, традиційним літом, як мені здається, правильно? Ось хто би міг подумати, що в нас вже в червні будуть продавати кавуни, які привозяться, погодьмося, правильно? Да. Величезними партіями не в серпні і навіть не в вересні. Ви знаєте, ще трішки на сам кінець, щоб все ж таки підсумувати, як ми можемо спрогнозувати, яким буде наступна половина літа? Так, от ми маємо фактично на календарі зараз такий екватор. Ще попереду, знаєте, хочеться і відпочити, хто, можливо, не відпочив, не позасмагав, бо було холодно, навіть тут на рідній нам Волині. Ще ми можемо дати от максимум на 2 тижні спрогнозуємо погоду, да, якою може бути. Тому що далі забігати – це просто себе обманювати. Ну, що би ми сказали нашим волинянам, хто, можливо, сказати, щось планує? Можу сказати, що до кінця місяця спеки, як була до 35, кстати, у нас в цьому році, от в червні, на світі було 35 градусів максимальна температура. Там, допустимо, в інших по 34-33, на світі 35. Ну, там легше переноситься, бо там вода, біля води простіше. І такої спеки не буде. Я думаю, вже 35 і 36 вже не буде? Ні, не буде. Я думаю, що навіть 32, скоріше всього, не буде. Но до 30 буде, і то от кінець, я думаю, що то кінець місяця. Десь слідуючий тиждень, як я казав, буде початок ще прохолодний, а потім поступово буде нагріватись, і наступний тиждень через один так само буде от температура в межах 27, десь 30 градусів. От, що, так що я думаю, що липень можна... Кінець липня. Чекати потепління такого. Потепління, тепла, ну, і воно десь може ще зайти погода. І на серпень. Ну, надіємося, то в нас ще потримається. Часом переходить, ну, не часом, а часто переходить на серпень місяць. А традиція волинської погоди зламу липня-серпня, вона показує про що? Про вже таке наближення до осені, чи все ж таки розгар літа, як ви думаєте? Ну, серпень, друга половина вже починається, от після 14-15 числа, в основному вже показує. Після Спаса, правильно? Да. Вже починає, як то кажуть, перелом, і вже ночі холодні, ну, і ніч вже трохи довша. І ранки по 10 градусів. Да, вже, буває правда? Таке, да. Якщо от антициклон, воно вроді би днем тобі хорошо нагріває, але за ніч хмар немає, воно як вистигає дуже швидко. Як хмари є, вони як одіялом закривають землю, і тут воно тримається під тим. І навіть не треба ті великі хмари, навіть тоненькі, саме любі тоненькі хмари, вони все одно затримують тепло біля поверхні землі, а поверхня землі нагрівається за день і віддає вночі. Тобто, зважаючи на наші прогнози, які ми моделюємо сьогодні в нашій студії, жнива мають завершитися теж вдало. Ну, надіюсь, да. Я думаю, там плюс-мінус ще декілька днів дощу буде на початку наступного тижня. Да. Так? А далі повинно чекати на потепління. Завтра ще дощ. І ще завтра дощ, в другій половині дня. Невеликий, ну такий він, з холодним фронтом зв'язаний, то я думаю, що... А штормового попередження, про яке говорили вчора, про перший рівень, поки не йдеться про це? Поки не йдеться, бо ще дивимося, як воно, чи буде, чи не буде. Ну, поки що ще немає. Про це не тільки в нашій студії наживо говорили з Ростиславом Бондарчуком. Нагадаю, це директор Волинського обласного центру гідрометеорології. Я вам дякую за такий прогноз наживо у нашій студії. Ну і здоров'я, і миру, і майбутньої перемоги усім працівникам вашим. Дякую, дякую. Я теж бажаю всім перемоги. Ну і усім по той бік екрану. Ви знаєте, бережімо себе, стежимо за новинами, але не забуваємо про те, що відбувається у нас за вікном. Сьогодні в студії говорили про погоду. Не забудьте переглянути цей ефір на нашому YouTube-каналі під назвою «Новини 12», аби знати, чого чекати далі, яких примп погоди нам формує наша природа. Не перемикайте і побачимось.